Кількість людей, які потерпають від насилля, невпинно росте. До правоохоронних органів минулого року з заявами про біду вдома звернулися понад 11 тисяч громадян. У середньому було 30 повідомлень за добу. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. Проаналізувавши результати роботи поліціянтів минулого року, фахівці вирішили, що кількість груп оперативного реагування на подібні факти недостатня. Через це прийняли рішення щодо створення додаткових спеціалізованих мобільних груп. Вони виїжджатимуть безпосередньо на місця конфліктних ситуацій у сім'ях. За словами поліцейських, протидія домашньому насильству є одним з найважливіших пріоритетів у роботі блоку превентивної діяльності. Адже кожного дня страждають не тільки дорослі, а й діти. Дії насильника важливо не замовчувати, адже це може суттєво позначитися не тільки на фізичному здоров'ї людини, а й психічному. Вже зовсім скоро нові патрулі розпочнуть свою роботу у Дніпрі та у Кривому Розі.